бути представником мешканців прилеглих будинків до автогазоправильного пункту Панянка та Наста. Є питання в жителів цих? Немає. В кого є пропозиція з першого питання? Кого обрати головою, кого обрати секретарем? Путіна головою. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять представників. Далі. У мене є пропозиція секретарем зборів обрати Хижняк Марину Васильівну. Марина, виходь. Яка проживає за адресою вулиця Панянка, 19А, квартира 8. От він вікно її виходить прямо на заправну станцію. Будь ласка. Перше питання наступне. Якщо довірили, шановні друзі, я прошу вас, для того, щоб ви бачите, яка ситуація, коли діють гроші, мільярди і мільйони, простим людям ніхто нічого не питає. Для більш оперативного реагування на всі ці питання, я прошу вас довірити мені і секретарю зборів підписувати протокол зборів і звернення від імені тих людей, які проживають і не продалися за гроші. І не продалися за... Хто за це? Прошу проголосувати. Хто за? Якщо ви мені звернення, ви дасте мені слово? Звісно, так. Ви дасте? Дам вам четвертому. Ось дивіться всі документи, от звернення тих людей. Ви що, їх не поважаєте? Тож поважаю. Ні, поважаю, не поважаю. Тихо! Тихо! Переходимо до другого питання про розташування за адресою вулиця Панянка, 19, міста Полтава, автогаз-заправочного пункту номер 8. Так, ми все знімаємо. А ви ще зливати попросили, зливати купите. Це все проплачено, це можна. Тихо. Наталя Владимирович, я проплачено. Тихо. Скажіть ще, що я проплачено. Скажіть. Наташа, ти можеш поставити? Я голова Народної Ради міста Полтава. До мене звернулись люди.